Дня, шановні представники засобів масової інформації. Ми вітаємо вас. Бачите, у нас тут оновлення вже відбувається. Це один з символів тих реформ, які будуть в парламенті відбуватися. І одним з головних елементів цього є, звичайно, робота над покращенням правової основи роботи Верховної Ради. Це стосується і регламенту роботи Верховної Ради, і низки законів супутніх, які також впорядковують нашу роботу. Це закон про комітети, закон про статус народного депутата, це закон про тимчасові слідчі комісії, це законопроект про парламентську службу, який ще не є законом, він тільки на другому читанні готується. Це і зміни до тих законів, які встановлюють інші функції Верховної Ради, наприклад, контрольну та установчу. Це закони про центральні органи виконавчої влади, про Кабінет міністрів, також деякі профільні закони, як, наприклад, закон про уповноваженого з прав людини, в якому виписана окрема процедура, як його призначати та звільняти. Ці всі та багато інших питань ми щойно обговорили з колегами на робочій групі. У нас була конструктивна атмосфера, не без політики, звичайно, але дякую колегам за те, що політики все-таки було менше, більше було конструктивних розмов. Ми домовились про такі засадничі речі, їх кілька. По-перше, це працювати в режимі такої човникової дипломатії, як то кажуть. Це означає, що всі представники депутатських фракцій, які делеговані в цю робочу групу по змінам регламенту, вони будуть повертатися в свої фракції і у фракціях обговорювати ті чи інші ініціативи, які будуть з'являтися на обговоренні робочої групи. Частина фракцій, так як опозиційна платформа «За життя», так як частково фракція «Батьківщина», вони вже прийшли з готовими пропозиціями, і на тему яких у них є зареєстровані навіть законопроекти по деяким питанням, по деяким це просто проекти законопроєктів. Фракція монобільшості представила своє бачення, воно було більш політичним, але ми розуміємо, що фракція монобільшості має багато ідей, багато депутатів з ідеями, які далі будуть ці ідеї просувати. Також ми послухали думку апарату Верховної Ради, вони готові всі напрацювання, які в них є, нам додати, доповісти, і думку таких важливих учасників процесу, як регламентний комітет. Сергій Віталійович Кальченко включався, він повідомив нам про ті зміни, які є в процесі і зараз, з якими теж треба, на які треба теж зважати. Близько 50 законопроєктів по зміни в регламент зараз є в активній фазі, може більше 50, і деякі навіть є там на друге читання готові. Але ми розуміємо, що якщо ми заходимо у серйозне реформування регламенту, ми маємо на це все привести в один системний документ. Звичайно, наріжним каменем всіх обговорень на тему регламенту завжди є висновки місії Пета Кокса, яким ми дуже вдячні за роботу і пану Коксу, за нашу співпрацю активну. Ми залишаємось в контакті, у нас плануються нові обговорення, нові діалоги Мане навесні будуть. Це такий формат відкритий, інклюзивний, де всі представники всіх фракцій обговорюють ті чи інші питання. Але, звичайно, маємо розуміти, на жаль, статистику того, що попередня постанова про імплементацію рекомендацій місії Кокса з 52 пунктів, жоден, здається, не виконаний. Ця постанова приймалася в 2016 році. Час оновити ці домовленості, оновити ці процеси. І дійсно ті корисні речі, про які каже пан Кокс, деякі речі, можливо, і не потребують дійсно постанов, і можна починати їх імплементувати прямо там завтра без особливих змін до законодавства. Звучали питання і діджиталізації Верховної Ради. Ми обговорюємо ситуацію, яка склалась із повним переходом на безпаперову діяльність, на повний паперлес. На жаль, у нас не дуже позитивні є приклади з різних комітетів, де важко ще перейти повністю на паперлес. І, зокрема, через ту ситуацію з поправковим спамом, яка виникає час від часу по більшості законів, і це потребує довгого опрацювання. Будемо дивитися. Нагадаю, що у нас є зобов'язання з 7-ї сесії перейти на повний паперлес. Вона починається на початку лютого, але будемо приймати рішення з керівництвом фракцій різних всіх, з керівництвом Верховної Ради, як ми будемо в цій ситуації діяти.
Звичайно, одним з питань до обговорення була взагалі системний більш підхід, крім якихось речей таких зрозумілих. Коли має починатися ці зміни діяти, да? От таке питання, яке вже воно політизується, чесно скажу, да? Тому що нинішня опозиція каже, що треба всі зміни, щоб вступали в дію з 10-го скликання Верховної Ради, щоб вже тоді була опозиція і коаліція в своїх правах. Деякі зміни, ми впевнені, що можна ще в цьому скликанні встигти зробити і попрацювати там, хай навіть рік, хай навіть півроку, але в якомусь оновленому режимі. Звичайно, є і дискусія на тему того, наскільки глибоко реформувати регламент. Поки що відповідь спільна знайдена, що повністю його переписувати, мабуть, не дуже доцільно, але модернізація достатньо глибока, дійсно потребується, тому що багато процедур вже є застарілими, закладені по іншій взагалі моделі існування державної влади. І, звичайно, завдяки нашій представниці в Конституційному суді пані Совгирі Ользі, ми заслухали низку змін, на які вказав вже Конституційний суд в своїх рішеннях про невідповідність регламенту в тих чи інших моментах Конституції України. Я думаю, що тут не має бути особливої дискусії, ці зміни треба вносити. Звичайно, ми маємо виконувати рішення Конституційного суду. Наостанок хотів би додати про етичні та дисциплінарні питання. Дійсно, ця дискусія теж піднімалася. Вона піднімалася, як і загально, в напрямку, що непогано було б все-таки прийняти кодекс депутатської етики. Разом з тим є питання, що не у всіх парламентах світу він є, далеко не у всіх, і це швидше як виняток, ніж як правило. І багато питань депутатської етики та поведінки, дотримання регламенту можна врегульовувати просто іншими заходами запобіжними. Звичайно, це не про силові заходи, да, але, можливо, дисциплінарні певні речі можна втілювати. Про це теж учасники робочої групи говорили. Окремо торкнулися ситуації з депутатськими запитами, які останні тижні перетворилися просто на якесь змагання у образах інституцій державних, навіть не посадових осіб і не конкретних прізвищ, да, просто вже цей механізм використовується не просто для тролінгу, а для якогось вже просто посягання на державні символи. І всі фракції зголошувались на тому, що потрібно реформувати конституційний механізм депутатських запитів звернень, він є в Конституції, це права депутатів. Але так, щоб ми розуміли, що має бути все-таки якісь фільтри на тему зовсім порушення там навіть незаконів, а елементарної там якоїсь вихованості поведінки. З цим ми затвердили і роботу, далі графік роботи наш. Ми будемо зустрічатися що два тижні, а в цей період між двома тижнями будемо працювати віддалено по напрямкам основним, їх чотири. Це парламентські процедури, це законотворчий процес, це вся палітра функцій парламенту, і контрольна, і установча, і владна. Да. І, звичайно, це питання взаємодії суб'єктів. Це опозиція, коаліція, регламент їх роботи, дійсно, регламент роботи фракцій, над цим треба попрацювати. Ми бачимо ситуацію зараз в одній з депутатських фракцій, де є такі процеси, якісь непорозуміння, вони пов'язані з тим, що не чітко це врегульовано в законі, що таке положення про фракцію, який його статус там і так далі. І так само є низка питань щодо статусу позафракційних депутатів, наприклад, які недостатньо широко в регламенті виписані, щодо регламенту роботи коаліції, щодо регламенту роботи опозиції, щодо їх можливих прав та обов'язків, щодо їх взаємодії там з Кабміном, якщо ми кажемо про коаліцію депутатських фракцій. Ці всі питання треба теж розглядати. Будемо працювати і дистанційно багато, всі розуміють, що це дуже великий масив інформації, який треба буде оброблювати і про який треба буде радитись всередині фракції, тому відповідно
треба цей процес налагодити. Наше ставлення до цього – це не має бути формальна робоча група, яка ще одна. Да. Хочемо, щоб це була остання, в гарному сенсі, що після неї всі ці і багато інших реформ, про які я сказав, регламенту та законів щодо роботи Верховної Ради, вони все-таки імплементувалися, і далі ми там якийсь час парламент міг до цього не повертатися. Дякую за увагу, готовий послухати питання. Колеги, переходимо до запитань. Прошу, Таня Поляковська, Уніан. Добрий день. Коли буде наступне засідання робочої групи і коли ви очікуєте на перші якісь вихід на конкретні пропозиції, вже підсумовані зміни до законодавства? Наступне засідання буде на останньому тижні нашому роботи в округах, здається, це з 21-22. Воно буде в Зумі, тому що вже люди будуть на округах. Сьогодні було, до речі, 3 представника в Зумі, ми прекрасно справилися. Буде повністю в Зумі, і вже до того засідання ми домовились, що ми обміняємось вже наявними пропозиціями. Свої пропозиції висловить і фракції, в яких вони є. В першу чергу опозиційна платформа «За життя» пропонувала вже прямо на засіданні ці пропозиції. І, звичайно, монобільшість підготує свій пакет, і апарат дасть нам свої пропозиції. Тобто вже до наступних 2 тижнів буде ця... Якийсь масив пропозицій буде. А коли робоча група завершить свою роботу і буде... Коли завершить роботу? Так. Коли досягне своєї мети створення комплексного законопроекту або кількох законопроєктів, ми ще не вирішили, тобто, по реалізації цих всіх задач. Це може тривати рік? Ні. У нас є дедлайн по 20 січня щодо першої низки пропозицій. Я думаю, що враховуючи зміну календарного плану, да, ми будемо старатися на початок 7-ї сесії вийти вже з пропозиціями. Це початок лютого. І ще скажіть, будь ласка, в Раді зареєстровано законопроект про запровадження спецрежиму господарської діяльності на території пріоритетного розвитку в Донецькій і Луганській областях. Він буде ще на цій сесії розглянути чи вже на наступній? Якщо він тільки зареєстрований, то нам потрібно низку зробити дій, щоб він швидше пройшов. Тобто там будемо з колегами спілкуватися, чи можливо це на цій сесії зробити. Дякую. Далі Ірина Сисак, 5 канал. Доброго дня, пане Олександре. Моє питання щодо парламентських виборів 2023 року. Чи є ймовірність їхнього перенесення на наступний, на 2024 рік? Які дискусії, можливо, чули ви серед депутатів? І, можливо, вже є група ініціативна, яка буде звертатися до Конституційного суду, аби той розтлумачив цю норму Конституції, скільки мають працювати депутати, чи 4 і роки, і кілька місяців, чи, можливо, таки 5? Я не чув поки про такі формалізацію такого звернення. Нагадаю, для нього треба 45 народних депутатів. Я, як і мій колега Руслан Олексійович Стефанчук, не готовий підписувати таке звернення. У мене інша думка щодо цього. І будемо чекати на новини в цьому напрямку. Якщо будуть ці новини, то, звичайно, всі про них будуть знати. Ми не маємо іншого механізму, крім як роз'яснення Конституційного суду в цій ситуації, абсолютно. Поки цього роз'яснення немає і немає навіть заявки на те, щоб його отримати, поки ми залишаємось в тій правовій реальності, яка там є щодо виборів у 2023 році. А ваша думка яка? Чи можете її озвучити? Моя думка, що Конституцію може тлумачити тільки Конституційний суд. Це моя думка, думка Конституції. Ми з Конституцією в цьому плані дуже близько думаємо. А як це вплине на політичну ситуацію? Бо зазвичай йдуть перші президентські вибори, потім президент фактично вже веде за собою парламент. А тут відбудеться навпаки. Як це може вплинути взагалі на ситуацію? Ну, дивіться, ми ж не на політологічних семінарах, там якихось чи гуртках. Да. Це, ну, вже, це вже політологи в ефірах телеканалів, зокрема вашого, все це змоделюють, які там можуть бути політичні, політологічні нюанси цього процесу. Я думаю, що будь-який державний діяч, службовець і політик, який є теж посадовою особою, не посадовою особою, має відповідно до 19 статті Конституції діяти в межах і спосіб, визначений законами і Конституцією України. Тому точно це має бути в першу чергу, і я впевнений, що і всі народні депутати так думають, і, звичайно, президент теж про це казав, що якщо потрібні роз'яснення, будь ласка, звертайтеся за роз'яснення. Дякую. Дякую вам велике, спасибі. Далі Марина Асмолова, Україна 24. Доброго дня.
Я дозвольте уточнити про реформу апарату Верховної Ради. Да. Я знаю, що от є така зараз теза, щоб саме експертизу законопроєктів робили не силами апарату, а був створений ось такий новий дослідницький орган. Розкажіть, будь ласка, чим конкретно буде займатися цей орган, як це має запрацювати на практиці і як це має, ну, певно, що облегшити роботу Верховної Ради? Так, дивіться, ми не будемо обмежувати ніяк існуючий механізм із головним науково-експертним управлінням. Це, знов-таки, ці інсинуації, ми їх спростовували з Станом Олексійовичем, будемо далі спростовувати. Головне науково-експертне управління в межах своєї компетенції буде продовжувати надавати комплексну науково-експертну експертизу законопроектом до першого читання. Це нормальна практика, вона вже склалася 30 років. Що стосується дослідницької служби, вона, на відміну від головного науково-експертного управління, головного юридичного управління, буде мати в собі інституційні механізми збереження та відтворення інформації. Тобто у нас є цілий відділ інформації та накопичення інформації. По суті, це парламентська бібліотека всередині парламенту. Да? От ця сама бібліотека, навколо неї, навколо часткового інституту законодавства буде створений простір цієї дослідницької служби, яка дозволить не просто аналізувати нові законопроекти, а давати комплексну, глибоку експертизу і дослідження проводити, бо це дослідницька служба, вона має проводити дослідження в галузях знань. Тобто, коли ми говоримо про якесь певне регулювання, до цього можна ставитись, знаєте, так, більш інструментально, да, що це, ну, там закон, якого потребує зараз там та чи інша галузь, сфера чи ситуація конкретна. Але ми маємо розуміти, що в Україні дуже незбалансоване, заплутане і мало скориговане законодавство. Да, у нас закони не відповідають один одному, ми такі закони навіть часто приймаємо, які містять норми, посилання на норми, яких вже не працюють в інших законах, наприклад, або що. Да? Нам це все треба досліджувати, робити висновки. Тобто це, підсумовуючи, це окремі структури, вони будуть окремо далі розвиватися, працювати, окремо буде працювати апарат, в його складі головне науково-експертне управління, головне юридичне управління, це все є, воно все працює абсолютно, ми це не чіпаємо. Будемо десь покращувати їх роботу в межах там робочих процесів. А щодо дослідницької служби, це нова інституція, яку нам ще доведеться створити, ми, я думаю, найближчим часом створимо. І дозвольте ще до порядку денного України, тим, чим всі ми живемо. Завтра відбудеться телефонна відеозустріч нашого президента з Байденом. Як думаєте, чому все-таки Байден буде дзвонити саме завтра, а не одразу після його перемовин з Путіним? І чи будемо ми, як країна, наполягати на санкціях щодо Північного потоку-2? Тому що зараз маємо різну інформацію про те, що і державне оборонне замовлення, там США, вони нібито проголосували за те, щоб скасувати ці санкції. Ми, як країна, будемо наполягати, чи варто це зараз робити? Я би, от що в стосунках з нашим головним стратегічним партнером Сполученими Штатами Америки, я від чого би утримався з боку всіх телеканалів, да, і вашого, зокрема, це від таких трактувань, нагнітання такої зради якоїсь, да, що там все погано, не те сказали, а що вони там один одному сказали, це все там от погано для України. Це не так, це абсолютно. В жодному, да, в жодному разі не нагнітання. Я спеціально, я кажу те, що я кажу, і сподіваюся, що в ефір вашого каналу піде те, що я сказав повністю. Треба розуміти, що наш головний стратегічний партнер Сполучені Штати, він буде нас завжди підтримувати в цій ситуації непростій і продовжує підтримувати. Обсяги військової підтримки зростають з кожним роком і в цьому році ще зростуть. Щодо питання по санкціям по Північному потоку, в них в самих є дискусія всередині, ми про цю дискусію знаємо. В Конгресі одна думка, в Сенаті інша. Ну, точніше, да, в Палаті представників одна, в Сенаті інша. Бо це загалом Конгрес. І, звичайно, там є певні політичні процеси. Разом з тим, ми знаємо, що, наприклад, в Німеччині сьогодні новий канцлер заступає, да, а міністеркою закордонних справ буде представниця партії «Союз 90 Зелені», яка є ярим противником Північного потоку, наприклад. Да. Давайте все в комплексі розглядати. Щодо ситуації, коли відбудуться розмови, я думаю, що це точно не наша
знаєте, справа коментувати робочий графік президента однієї з найпотужніших країн світу і нашої рідної країни. Точно президенти розберуться, коли їм краще поспілкуватися. Я навпаки вбачаю в цьому сигнал, що немає терміновості, а це значить, що немає тієї істерії, яку там нагнітають, зокрема, вже і проросійські ЗМІ в Україні, і російські ЗМІ щодо того, що там терміново давайте щось робити і так далі. І вже саме посольство Сполучених Штатів, наприклад, спростовує там новини, які розповсюджуються про якісь там евакуацію і так далі, їх співробітників, я маю на увазі. Та, тобто давайте зберігати холодний розум, він в дипломатичних справах дуже корисний, слухати інформацію від першоджерел, слухати інформацію від наших партнерів, від Сполучених Штатів, менше слухати інформації від Російської Федерації, краще взагалі там не слухати. І, звичайно, спиратися на наші задачі, на наші національні інтереси. Я впевнений, що партнери нас в цьому завжди підтримують і завжди будуть нам допомагати вирішувати цю непросту ситуацію, яка склалася з Російською Федерацією. Красно, дякую. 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 Будь ласка, далі Ольга Москалюк, Цензорнет. Добрий день, Олександр Сергійович. Питання по реформі СБУ. Законопроєкт був прийнятий у першому читанні ще в січні цього року. У вересні комітет профільний рекомендував його вже ухвалювати у другому. Однак, як ми бачимо, немає консенсусу. Безугла говорить, що немає голосів навіть за спецпроцедуру. Скажіть, будь ласка, чи буде він ухвалений хоча б цієї поточної сесії в цілому? Тому що нас навіть країни G7 уже закликають його ухвалити. Є питання в кількох комітетів щодо цього законопроекту. Це зрозуміло, що якщо є питання, може не бути голосів. Да, і це, ну, знаєте, винести в зал і провалити, ми завжди встигнемо, але такої задачі немає. Щодо кінцевого варіанту тексту, я думаю, він потребує ще консультацій. Зокрема, там, за моєї ініціативи будуть консультації з правозахисниками, в яких є своя там, свої консьорни щодо тексту фінального, і це точно не те, що там інспіровано якимось заговором Кашніков чи там ще якісь речі, які в інтернеті пишуться. От є конкретні зауваження правозахисників, це точно не Кашники, ніякі не СБУшники, це люди, які в цій сфері там десятиліттями працюють. Українська Гельсінська спілка, там Центр громадянських свобод і так далі. Да, ми будемо, наприклад, це питання я особисто вирішив проконтролювати. Є багато там зауважень комітету правоохоронної діяльності. Там, да, у них своя дискусія триває. Я думаю, як тільки ми ці всі дискусії оперативно, швидко проведемо, і за участю пані Мар'яни, звичайно, і за участю профільного комітету, і за участю СБУ як стейкхолдера, да, на цієї реформи, далі він відразу в зал потрапить і відразу буде розглянутий. Тобто не можна говорити, що парламент гальмує реформу СБУ? Ні, точно ніхто не гальмує, просто, знаєте, коли треба, інколи треба певний час, щоб ще пропрацювати закон, він тоді краще, швидше йде. Дякую. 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 І останнє запитання на сьогодні. Надія Сміян, Голос України. Добрий день. Хочу повернутися до робочої групи. Ну, вже дуже багато років ми говоримо про те, що регламент потрібно змінювати, що він не так ефективно працює, але далі розмов, рекомендацій, там, дорожніх карт, не рухається справа. На ваш погляд, чому так? І чи робоча група, яку очолюєте, ви все ж таки планує переходити до якихось дій, до втілення того, що ви напрацюєте? І які підстави для таких оптимістичних прогнозів, якщо це так? Дякую, Голос України, за гострі питання. Це цінно для нас. Я не буду там, знаєте, теж якісь рожеві хмари малювати. Будемо працювати над тим, щоб домовитись. Якщо домовимося, то, звичайно, в зал це вийде і буде далі голосуватися. Я думаю, попередні багато спроб реформ не були справжніми, вони були імітацією. Ми хотіли би цю спробувати зробити справжньою. Дякую.